Змінити своє життя та за 3 місяці стати водійкою тролейбуса. В Івано-Франківську жінки дедалі частіше обирають професію керманички у громадському електротранспорті. Із групи, яка нині навчається на базі електроавтотрансу, 3 жінки і лише 1 чоловік. Серед них франківка Наталія Оринчин. До цього вона працювала в торгівлі, проте вирішила змінити фах. Оголошення про набір на навчання побачила у тролейбусі, так і наважилася спробувати свої сили. В торгівлі жінок багато, а в депо ні, каже вона. Тому тут більше потрібні люди. Вирішила змінити професію, змінити щось в своєму житті, спробувати свої сили в такій дуже, скажімо, дуже сильно відповідальній роботі. Навчатися не так, щоб тяжко чи складно. Ну, звичайно, це професія, яка потребує уваги і концентрації. Це все-таки робота з пасажирами, з людьми. Ти за них відповідаєш. Спершу довелося вивчити теорію, з чого складається, як працює електричне обладнання та контактна мережа. Після завершення теоретичної частини складали внутрішній іспит. Навчання триває 3 місяці. На базі комунального підприємства у нас є свій навчальний клас, якби ліцензія на навчання з Міністерства освіти для відповідного здобуття фаху водій тролейбуса. За час навчання ми випустили 14 груп, це якраз 14-та довчається, якби, ну, скажімо, 13 і 14-та закінчує навчання. Зараз майбутні водійки практикуються. За навчальною програмою розпочалася техніка їзди. Все опановують поступово. Протягом 3 місяців з тими, хто здобуває нову професію, працюють досвідчені водії-інструктори. На даний момент вони мають 20 годин по території депо, потім у них 60 годин вони їдуть навчально по місті, потім вони здають екзамен, отримують посвідчення водія тролейбуса і туди вони йдуть на пасажирську стажировку. Весь процес водія тролейбуса 160-180 годин. Все, що по-водійськи, виїжджаємо з депо, з підчастини, під'їзд-від'їзд до зупинки, пішохідний перехід. Інструктор каже, гендерних стереотипів на підприємстві немає, жінок радо навчають. Проте, щоб потрапити в групу, потрібно вже мати посвідчення водія категорії Б. Саме найважче всі вони, скажімо, керуємо власним транспортним засобом, у них є категорія Б. Коли вони до нас приходять, саме найважче для них – це є габаритність. Тролейбус має 11-12 метрів, ширини з дзеркалами – 3 метри. 2,90. З цією та іншими труднощами стикнулась і Наталія Оринчин. Проте вчитись не боїться. Рішення змінювати фах жінка прийняла у свідомому віці. Віджартовується, після 45 освоювати нове не так легко. Довелось пригадувати шкільні знання – фізику, алгебру та геометрію. Технічні моменти в будь-якому випадку будуть лякати. Кожна людина, яка приходить, це для чоловіків воно, звичайно, легше дається, а для любої жінки технічні моменти – це тим більше в такому свідомому віці задумується в будь-якому випадку. Це якщо там молоді, то вони там більш інтуїтивно, інстинктивно, скажімо так, вони ще не. А в свідомому віці ти в будь-якому випадку думаєш, бо як-не-як це міняється життя кардинально. На підприємстві кажуть, серед водіїв жінки ще не переважають, проте навчатися хочуть більше саме серед них. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.